По суті, відбувається політичний реванш сьогодні в Україні. Як з цієї ситуації виходити? Я, ви знаєте, хочу сказати одну таку парадоксальну річ. Я завжди, виступаючи, критикую нинішній парламент. Я, напевно, вперше скажу хоч щось позитивне про цей парламент. Бо ми були в свій час ініціаторами розпуску парламенту попереднього. І все-таки я скажу, що хоч щось позитивне в цьому парламенті було. Нема фракції комуністів, значно менше регіоналів. Зайшли багато нових облич, людей з Майдану, які, може, і пару хороших корисних законів пролобіювали. Але цей парламент є перехідний. І він свою функцію уже виконав. І та криза, яка сьогодні там відбулась, і той переворот, який там відбувся, наочно це показує. Цей парламент, якщо він далі збережеться, принаймні в тому форматі, який очевидно, що так і буде, це буде парламент олігархічної корупційної змови. Тому так, сьогодні є лише два виходи. Є два. Перший варіант – піти логіки Конституції, оскільки нема коаліції, включає, вже немає, є очевидно. Всі ці маніпуляції про індивідуальне членство в коаліції, яке придумав Янукович в 2010 році, бо він тоді з тушок робив коаліцію, і ми, виходить, вже вертаються його політичні методи. Це буде абсолютна профанація. Тобто, включився лічильник. Я просто, щоб баланс 30 секунд. Включився лічильник. Після цього президент отримує право на розпуск парламенту і, відповідно, ми йдемо на демократичні, легітимні, позачергові вибори. Якщо цього не станеться, а так очевидно, що еліти оці олігархічні... Від президента все залежить. Так, вони сьогодні змовились і, очевидно, вони цей сценарій якраз не хочуть проводити, то тоді, товариство, я цього не хочу, я не хочу бути сумним пророком. Але коли демократичні процедури не працюють, коли відбувається реванш і контрреволюція, що відбувається, тоді починає говорити вулиця. І щоб цього не допустити, треба піти конституційними процедурами. І нема чого боятися брати на себе відповідальність. Ми не боялися в 2014 році виходити з коаліції і провокувати перевибори. Це було потрібно тоді для країни. І зараз це потрібно для країни. Інакше це грабунок і нищення України буде продовжуватися.